Привіт, друзі! Гляньте, які класні, прикольні кросівочки для вашої малечі з дуже популярним принтом «Месники». Вони мають також ось таку класну коробочку, також з цим принтом. Виглядає дуже стильно, тобто підійде навіть для якогось подаруночка. Ось так, маємо дуже цупку підошву, яка світиться при ходьбі, виглядає дуже стильно та прикольно. Маємо зверху ось таке текстильне покриття, і також всі шви дуже якісно прошиті, тобто буде носитися довго та добре. Маємо ось такі класні липучки і язичок, з допомогою яких ніжка комфортно фіксується всередині. Всередині у нас є текстильна підкладка та усилка, дуже приємна, м'ягенька на дотик, тобто ніжці всередині буде дуже комфортно. Щоб вдало обрати розмір цих кросівочок, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там одразу можете їх і придбати. Вдалої вам покупки!